Молдовський президент Ігор Додон вирішив заборонити паради для представників ЛГБТ. На світовому конгресі «Сімей», що відбувся у Кишиневі, він назвав подібні мітинги антисімейною пропагандою. За його словами, такі фестивалі аморальні і повинні бути засуджені і навіть заборонені. Також Додон вважає, що заборона дозволить захистити дітей від негативного впливу. У цьому конгресі також взяла участь Олена Мізуліна, російська екс-депутатка, відома своєю активною діяльністю із заборони так званої пропаганди гомосексуалізму.